Подкопаєва гімнастка. Ну, про неї я там мало знаю. Ну, ще олімпійська чемпіонка. Дуже відома. Моя мама дуже її любить. Вона теж неодноразова чемпіонка. І також для того, щоб вибратись в олімпійські чемпіони з усіх кандидатів, напевно, це теж надзвичайно важко. Фігуристка. Подругання Ворог. Гімнастка, так? Чи фігурне катання? Не знаю. Чув колись, але теж нічого не знаю про неї. У нас на Україні гімнастика непогана. Ну, вона одна з кращих. Ну, найкраща, можна сказати, на даний момент. З тих, що за незалежності виступають. Їх ж там, їм ж не дозволяють поправлятися. І вони б'ють до ваги там. Тренери зразу перед тим, як вони йдуть їсти, забирають зі столів все те зайве, що може додати їм ваги. І пам'ятаю випадок, у нас кінотеатр там на базі олімпійській був, і там такі сходи. І дивлюся, під сходами хтось сховався. А то була, власне, якраз Лілія, я її питався, чи ти пам'ятаєш, як ти їла печення, кажу, під сходами. А я тобі кажу, Лілія, кажу, завтра будеш крос бігти, бо там кожних 200 грам – це 2 кілометри кросу. А вона каже, ну і що, нехай я завтра і 5 пробіжу, я хочу наїстись. А всі гімнасти, вони дуже скоро закінчують кар'єру свою, бо там, ну, така специфіка цього спорту. І зараз вона вже не займається професійно. А також була олімпійською чемпіонкою. Вона відноситься до числа цих людей, які знають світ, ну, яких знає світ, і за яких, ну, гордо, ну, гордиться Україна ними. Лілія Подкопаєва народилася 1978 року в Донецьку, українська гімнастка. В 1995 році в Японії стала абсолютною чемпіонкою світу, володарка Кубку Європи. На 26-х Олімпійських іграх в Атланті посіла перше місце в абсолютній першості та у вільних вправах, друге – на колоді. Володарка 45 золотих, 21 срібної та 14 бронзових медалей. Суддя міжнародної категорії. Авторський елемент «Двійне сальто вперед» з обертом на 180 градусів досі у світі не повторив ніхто.